підтримуємо своїх закарпатців, як ніхто інший, дбатимуть про край, в якому народилися, живуть і виховують своїх дітей. Ми за розвиток і перспективу. Такі результати невеличкого опитування в Ужгороді. Варто додати, люди активні і більшість підуть на вибори. Ну, закарпатців, да, більше закарпатців, да, чим одного чоловіка. Ми будемо за них і голосувати. Закарпатців, ну як, і тут родилися, і закарпатців підтримує. Хотіли б, щоб вже зробили таке файне місто Закарпаття, така природа, щоб зробили з нього другу Швейцарію. Так, да, я підтримую це, так. Да. Я люблю свій край, я тут народився, я тут живу, і, звичайно, я це буду підтримувати. Хочеться, так, да, щоб йшли вверх, нагору, щоб було все краще. Ця партія політична «Рідна Закарпаття» щось зробила для Закарпаття, іменно для Закарпаття. Потому что область, знаете, какая здесь очень мало промышленности, всякого такого. Вот туризм только основной фактически для края, я считаю, что... Ну, хотелось бы, чтобы что-то заработало, конечно, естественно. Какие-то, хоть немножко, хоть пару заводов каких-то или фабрик, или что-нибудь такое, чтобы дать людям работу. Чтобы они поменьше выезжали за границу. Підтримую, що вони будуть висовувати саме інтереси Закарпаття. Соціологи констатують, у Закарпатті тенденції суттєво змінилися. На місцеві вибори йдуть 39 партій, лише в Ужгороді – 28. Особливість місцевих виборів не обов'язкова. Від партії має бути кандидат на міського чи сільського голову. Щодо обласної ради, тут теж зміни. Якщо раніше політтехнологи прогнозували 6 партій, що подолають 5-відсотковий бар'єр, то зараз лише 4. Партія «Рідне Закарпаття» у фаворитах виборчих перегонів. Локальна партія, локал-патріотів, рідне Закарпаття почало рости дуже швидко, просто росте не з геометричною прогресією, а занадто швидко. Да? Можливо, цей затребуваність на локал-патріотизм і виконала ця партія. Рідне Закарпаття, яке мало найкращу за висновками політтехнологів презентацію, набирає у кількох регіонах досить швидко, і це підтягує всю область. Рідне Закарпаття, «Слуга народу», опозиційний блок «За життя» та блок Юлії Тимошенко наразі займають лідерські позиції у краї. Вибули з топ-6 угорська партія та Європейська солідарність.